Немало, небагато, 70 років святкує цьогоріч Івано-Франківський міський центр дитячої та юнацької творчості. Створений за рік до початку Великої вітчизняної війни, він не мав можливостей для швидкого розвитку. Тому справжніх успіхів почав досягати уже наприкінці 1944-го. І сьогодні його активно відвідують понад 2000 школярів, розвиваючи свої таланти у кількох напрямках – естетичному, технічному, фізичному, екологічному і не тільки. І вдало проявити свої вміння на сцені з нагоди річ. Річниці дітям вдалося. Ми саме працюємо для того, щоб до нас приходили діти, які хочуть займатися в нашому закладі, саме в закладі естетичного виховання.